У виставі висвітлюються три теми, які мають одне спільне – інвалідність, розповідає хореограф і режисер-постановник Тетяна Чистякова. У виставі вона грає роль мами дитини-інваліда. Перша історія – це народження дитини, друга історія – це коли був аварія і один із пари теж став людиною з інвалідністю. Третя – це тема АТО, коли людина йде на війну, а повертається теж вже з інвалідністю. І теж ми розуміємо, що це будемо ми включати, готове суспільство до спілкування з такими людьми. Яна Верба приїхала з Вінниці. Дівчинка пересувається на інвалідному візку. У виставі грає роль дитини, яка народилася з інвалідністю у молодого подружжя. Жінка народжує мене і знає, що я дитина з обмеженими можливостями. Потім вони вагаються віддати мене в дєтдом або собі. І вирішують залишити собі. І далі я танцюю своє соло. Я ще з маличку хотіла дуже рухатись, з маличку ставила собі сама танці. Роль людини, яка стала інвалідом внаслідок аварії, виконує шестиразовий чемпіон світу, заслужений майстер спорту з танців на візках Іван Сівак. Чоловік тренується щодня. Розповідає, у проєкті використав напрацьовані в попередні роки номери, які дещо змінив. У танці намагається передати всі емоції та думки. Ми намагаємось донести до людей якісь певні моменти нашого існування. Я також приймаю участь, дуже задоволений, що мене запросили. Ще з минулого року мене запрошували до створення, до участі і створення цього проєкту. І для мене це, я живу танцем, і для мене це дуже, дуже приємно. Ідея створити спільний проєкт, що поєднує людей з інвалідністю зі здоровими людьми, виникла 3 роки тому, каже голова Всеукраїнського об'єднання «Розвиток-розвиток» Ірина Борзова. Додає, тоді у Вінниці з'явився танцювальний колектив «Гармонія», де танцювали на візках. Головна мета в чому? Ми повинні створити рівні умови як для дітей із інвалідністю, так і для дітей талановитих, тому що немає різниці. Це повинно бути єдиний паркет, це повинен бути гарний зал, це повинні бути єдині глядачі і спільна така творча вистава або концерт. Це є та соціалізація людей з інвалідністю, яка на сьогоднішній день нам всім дуже потрібна. У планах організаторів вистави – зробити наступного року тур по всіх містах України. Леся Боровець, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.